Пам'ятаєте, як вулицями ходили натовпи бородатих молодиків? Де вони ділися? Коли до України приїдуть Radiohead? Чому учасників 21 Pilots не 21, а двоє? І вони ні разу не пілоти. Яку роль у творчості The Elephants відіграв Владислав Малєжик? Чи впадає друга ріка у океан Ельзи? Скільком людям заважають спати воплі від Оплясова? Відповіди на ці питання ми не знаємо. Але ми знаємо. Де тепер варто шукати круту музику? Apps Music. Лише соковита інді-музика.